України Єгора Соболєва. Разом з ними в брифінгу беруть участь представники руху визволення України. Прошу. Всіх вітаємо. Сьогодні в парламенті ми хотіли би звернутися до народних депутатів в дуже важливий момент, коли в залі Верховної Ради фактично відбувається боротьба між інтересами українського суспільства, яке вимагає назвати війну війною, окупацію окупацією і узаконити всі дії українського суспільства, українських збройних сил по відсічі Російської Федерації. І інтересами Кремля, який намагається всіма силами це рішення не допустити. Нагадаю, ми вийшли з ініціативою ухвалення закону про окуповані території одразу після обрання до Верховної Ради в грудні 2014 року. Сьогодні січень 2018-го і тільки сьогодні день, коли це рішення ухвалюється. Я би хотів одразу надати слово людям, які пішли захищати українську незалежність без будь-яких законів, без будь-яких наказів, добровольців, добровольчих батальйонів і Збройних сил України, які об'єдналися в рух визволення, які вийшли під парламент задля ухвалення антикорупційних законів і залишаються досі. Будь ласка. Слава Україні! Мій позивний Зорян, я учасник війни за незалежність України на Сході, я учасник блокади торгівлі з терористами, і я учасник руху визволення і активіст, із 17 жовтня знаходжуся тут. Сьогодні вранці ми провели акцію по спаленню російського прапора, як країни одвічного нашого ворога і країни-агресора на сьогоднішній день. Ми показали своє бачення і свої вимоги депутатам, як ми відносимося до цієї країни, і наше незадоволення тим, що досі ця країна на офіційному рівні не проголошена агресором. Надіємося, що це наше попередження і нашу позицію депутати обов'язково врахують. Мені б так би хотілося. Надіюся, що якщо вони українські депутати, вони так і зроблять. Дякую за увагу. Слава Україні! Дорогі друзі, доброго дня. Мене звуть Микита Кашницький, я представляю Полтавщину. Я хотів два слова сказати про сам рух визволення, про нашу мету. Рух визволення створили ті самі люди, які перед тим започаткували блокаду торгівлі з окупантом на Донбасі і довели цю справу до перемоги, бо вимушили владу прийняти рішення про заборону такої торгівлі. Сьогодні перед нашим рухом стоять три головних завдання. Перше – це усунення від влади олігархів, тобто про передачу реальної влади людям, парламенту, обраним і призначеним патріотам України. Друга мета – зрадників та злочинців обов'язково притягнути до суду, бо ми маємо бачити тих людей, які зрадили інтересам України, які торгували інтересами України з ворогом, маємо бачити їх на лаві підсудних. І третя мета, яка теж є необхідною складовою повернення нашої країни до шляху європейського і шляху розвинутої демократії, це рівність всіх перед законом. Бо сьогодні ми з вами, на жаль, не можемо на це розраховувати. Ми впевнені, що коли ми зможемо досягти мети, яку ми перед собою поставили, Україна стане в один ряд з найкращими країнами Європи і світу. Дякую. Добрий день, підполковник запасу Сергій Якимович. Зважаючи на те, що ми, представники руху визволення, вже третій місяць закінчиться з моменту початку нашої акції протесту, хочу нагадати, що всі ті вимоги, які ми ставили перед депутатами Верховної Ради, а саме зняття недоторканності,
а саме зміна виборчого законодавства, а саме визнання Російської Федерації агресором і війну війною. Це все те, що ці депутати обіцяли нам в 2014 році. Ці депутати, цей президент прийшли до влади на крові Небесної Сотні і на крові тисячі українських патріотів, які своїм життям боронили Україну на Сході від агресії Росії. І давали час цим депутатам і цьому президенту виконати свої обіцянки. Ми не бачимо сьогодні виконання звичайних обіцянок, які стосуються кращого життя всіх нас. Навпаки, повернувшись з війни, ми побачили розруху, розграблену, розкрадену країну, корупцію і тих олігархів, які наживаються на простих людях. Ми побачили схеми, завдяки яким це взагалі цинізм. Мати сплачує гроші тим людям, які вбивають його сина. Це можливо тільки в нашій країні, тільки в такій Україні, яку створив Порошенко і ці депутати. Тому вимагаємо від них зупинитися і виконати свої обіцянки. І після того ми зможемо разом всі зробити нормальну країну. Дякую за увагу. Мене звати Орест, я представник руху визволення, бивший дуківець, боєць 7-го батальйону ДУК, правий сектор. Хочу звернутися до добровільців, до учасників бойових дій, до хлопців з 93-ї, 1-го, 2-го, 3-го батальйонів, з ким ми перебували, і я перебував в 15-му році в районі бойових, в районі аеропорта Бутівка, Авдіївка, Пєски. Хлопці, ми прийшли під Верховну Раду під прапором руху визволення. Звідси ми не вступимося. В нас тут теж війна. Ви прийдете, багато хто не розуміє, що тут робиться. Ми не проплачені. Хто мене знає, хто мене бачив 7 місяців в районі бойових, знають мене хорошо. Я дурити нікого не збираюсь. Ми звідси не вступимося. Хто приходить додому, дома розруха, обман, дорогий газ, подорожчання. Всі повністю спілки атошників, особливо Хмельницька, Київська, Львівська, Тернопільська область, знаходяться під магнатами. Тобто людей посадили людей, які повністю працюють на нашу злочинну владу. Костьми ляжемо тут під Верховною Радою, але ці закони ми доб'ємося, щоб їх прийняли. Ми звідси не вступимося. Запрошую всіх підтримати нас. Підтримайте, побратими, тому що нас кожен день б'ють. Кожен день стараються дискваліфікувати, кожен день обрехати. Прийдіть, допоможіть, підтримайте по регіонах. Хто не може приїхати, тримайте позиції вдома. З цим кланом, з цим ядовитим кублом, зміїним, потрібно закінчувати. Це можна зробити одним ударом, без крові. Добитися прийняття наших требувань. Слава Україні! Слава добробатам! Слава бійцям 93-ї, 1-го, 2-го, 3-го батальйона! Будьте здорові! Пане Ігоре, дякую вам і вашим гостям.